Бажаю вам ніколи не зариватися у цифри. Краще на грядках вашому заміському будинку, поруч з квітами та собаками. Нехай вас кожен день переслідують 24 години щастя, 1440 хвилин приємних думок та 86 400 посмішок. Нехай перспективно йдуть ваші справи, а робота йде на користь, як гімнастичні вправи. Щоб аудит проходив цікаво, на вихідних вимикайте всі справи. Не забувайте про хобі відпочинок та проводьте дозвілля активно.